Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Я душа». У нас сьогодні буде такий випуск на домашньому вайбі, тому що ми будемо говорити про книги. Нагадаю, що на каналі вже є кілька відео з підбіркою літератури від мене. Перша була про топ-5 книг, які дозволять вийти на новий фінансовий рівень. І також топ-книг для вашого загального розвитку в духовній еволюції, в розширенні своєї свідомості і внутрішньої глибини. Обов'язково перегляньте ці випуски, тому що в них я зібрала літературу, яка дуже сильно повпливала на моє життя, трансформувала мою картину світу і дозволила мені вийти на той рівень, де я зараз знаходжусь. А на сьогодні я обрала топ-3 книги за останній рік, які я прочитала. Я певна, що вам буде дуже корисно, але одразу з ходу, з порогу, віддаю вам відповідальність за ваше життя і нагадую, що жодна книга, жоден курс, жоден тренінг не може змінити вашого життя, тільки ваші дії після прочитання цієї книги, після проходження певного якогось курсу. Сама по собі інформація – це ніщо, вона просто допомагає збільшити ваше его. Отож, не втомлююсь наголошувати, наскільки важливо втілювати в життя все отримане з книг. Одразу скажу, що усі ці 3 книги, вони є для мене профільною літературою, бо дуже сильно перегукуються з темами моїх програм, моїх курсів. І я обожнюю читати авторів, які транслюють у світ те, що і я. І мені здається, що я ніколи не втомлюсь, тому що вчитель – це вічний учень. І щоразу, коли я потрапляю на програми або читаю книги на суміжні з тими темами, які транслюю я відчуваю, як я ще більше розширююсь в цій темі. Я добираю пазлики нові, я дивлюсь на те саме під іншим кутом, я добираю якісь класні приклади, ловлю певні ідеї, тому сердечно рекомендую усім поглиблювати свої профільні знання. І перша книга, про яку я сьогодні буду з вами говорити, це «Код винятковості» Вішена Лак'яні. Я про нього ніколи не чула насправді. До літа 23-го року і вискочив мені святий таргет, показував його, якусь із його програм, які лежать на платформі, його платформі Mindvalley. Я підписалася, почала слухати, мені зайшло, придбала кілька його книг, і він насправді дуже крутий оратор і дуже класний вчитель, який допомагає людям розібратися у їхніх блоках, розширити себе, жити життя своєї мрії. Все, як ми любимо. В цій книзі дуже файно викладена робота з переконаннями. Автор пропонує нам вийти за межі того культурного простору, до якого ми звикли, і створити свої правила гри. Тому що усі ми живемо, за його словами, за дуравилами. Це такі дурнуваті правила, які були створені для того, щоб спростити розуміння цього світу. Але не дивлячись на те, що у суспільства, у нашого суспільства є звичка жити за цими дуравилами, все треба ставити під сумнів і пропускати через низку питань. А чи мені це допомагає, конкретно це вірування, конкретно це переконання, конкретно це правило? Чи воно мене розширює? Чи навпаки, воно мене обмежує в моєму житті, в моєму проявленні і в моєму досягненні успіху і щастя? Вішен дуже класно порівнює наш мозок з операційною системою комп'ютера і каже про те, що кожні кілька років ми оновлюємо цю операційну систему, там, не знаю, на своїх гаджетах, ми оновлюємо свої гаджети, але ще досі живемо в тих окулярах, які одягли на нас ще в дитинстві. І слідуємо тим правилам. І дуже важливо реально кожні кілька років переглядати своє життя, робити аудит своїх вірувань, своїх переконань і перепрошивати себе на ті програми, які будуть за нас, які будуть нам допомагати. Звісно, це все не просто балачки, у цій книзі дуже багато
практики, дуже багато вправ, є чіткі алгоритми, як виявити в себе хибні переконання, що з ними далі робити, як допомогти мозку засумніватися, знаєте, як розхитати свою віру в те, що на тебе не працює, і як завантажити собі нові переконання, які будуть тебе розширювати. По суті, саме у цій роботі з начиночкою нашою, з нашими переконаннями присвячена левова частина цієї книги, тому що автор переконаний, і я з ним погоджуюсь, що прибравши програми, які нам заважають на їхнє місце, поставивши те, що працює на нас, ми дуже швидко побачимо результати в зовнішньому нашому житті, в матеріальному житті. Складно до цього дійти, тому що ми не звикли так працювати. Ми звикли, якщо нас не влаштовує щось назовні, ми вриваємося в зовнішні фактори і намагаємося якось їх там змінити, але при цьому залишаємося зі старою операційкою. І це так не працює. Виходить, ми дуже багато зусиль кидаємо на те, щоб щось змінити назовні, але не змінивши внутрішній свій світ, не змінивши свою картинку світу, а переконання – це те, з чого зіткана наша картина світу, дуже складно даються якісь зовнішні результати. У цьому місці я, звісно ж, плюсую автору, тому що сама на своїх програмах, зокрема на курсі «Стан процвітання», який присвячений енергії достатку і перепрошивці себе і свого фінансового мислення. І ми в цю тему заходимо саме з глибинного пропрацювання і трансформації своїх переконань. Тому що я вважаю, і бачу, що Вішен думає так само, тому що з цього починається його книга, точно так само, як з цього починається процвітання, це фундамент. Можна дуже багато чого намагатися робити, якихось примочок, ритуалів, зовнішніх дій, але якщо у тебе немає правильного, міцного фундаменту, то всі твої зусилля, вони марні. Ще мені дуже сподобалося, що в цій книзі є багато наукових досліджень. Не дивлячись на те, що на перший погляд я можу здатися такою дуже відлетівшою про високі вібрації, але я люблю і твердий підхід. Все те, що зі сторони езотерики, мені зрозуміле, воно мені легко заходить, я його легко приймаю, пропускаю через себе і легко реалізую в життя, бачу результати, і там у мене вже є навіть не просто віра, а таке потужне, міцне знання, що це працює. Але коли до цієї віри ще додаються наукові факти, доведена база якась, ой, тоді я взагалі відчуваю якийсь екзистенційний оргазм, тому що у мене все сходиться в одне. І також на своїх виступах, коли я виходжу на сцену і розкриваю якісь теми там енергії достатку, також неодноразово виступала і на тему переконань, я завжди стараюся давати наукову базу, тому що величезна кількість людей потребує її, мозок її потребує. В книзі є дуже класні приклади, і деякі з них я навіть використовую зараз на своїх виступах. Також, прочитавши цю книгу, я познайомилася з ще кількома кайфовими провідниками. Знаєте, як я роблю? Я читаю, він згадує там когось, якогось свого товариша або подругу, яка є викладачкою медитації, дуже її хвалить, я одразу на цьому місці зупиняюся, йду в Google, хто така, читаю, які є книги, які є курси. І так я познайомилася, наприклад, з Емілі Флетчер і пройшла її програму по медитаціях. Він в книзі про неї розказує і каже, що вона найкращий викладач медитації. Плюс я познайомилася з Марісою Пір, теж через його книгу «I'm Enough». Видно, людинка хоче вивчити англійську мову, робить якісь потуги. Мене достатньо, зі мною все окей. Класна книга, але я дуже повільно її читаю, вона англійською мовою. І взагалі хочу звернути вашу увагу на те, як я читаю книги. У мене це справді робота. Я все підкреслюю, я виписую якісь ідеї для своїх програм. Я виписую певні завдання, що я хочу зробити, як я хочу проявитися, всі ідеї, які виникають. Ну, тобто, це реально робота. Я опрацьовую. І, до речі, саме на цій книзі «Код винятковості» я відчула імпульс, що коли її прочитала, що хочу, щоб її прочитала вся моя команда. І я над таким довго не думаю, одразу це втіла і подарувала по книзі кожній членкині своєї команди. Прочитала класну книгу, отримала цінні усвідомлення і подумала,
Як би було круто, аби цю книгу прочитали всі з моєї команди. Подумала, зробила. Також мене дуже тішить, коли я в таких книгах зустрічаю щось, що сама передаю або сама практикую в своєму житті. І я вже сказала, що в книзі дуже багато вправ, вона реально дуже практична. Одна із таких вправ втілена нами з Дамірчиком. Перед сном ми завжди проговоримо з ним, за що я сьогодні вдячна. Він розказує, за що вдячний він, в чому він сьогодні був класний, що йому сьогодні круто вдалося. Хвалимо себе, любимо себе і прошиваємо собі правильно програми. І друга частина цієї книги присвячена цілям. І не банально, а глибоко, класно, по поличках він розкладає це поняття. Він розділяє на цілі результати і цілі засоби. Як пояснює детально, як відрізнити одне від іншого. Також дає низку питань, через які ви можете пропустити свою ціль і відчути, чи вона справді істина, чи вона справді ваша, чи вона нав'язана. Але особисто мій найбільший інсайт з цієї книги, що Вішен звертає нашу увагу на те, наскільки важливо розділити стан щастя від виконаних цілей і досягнутих результатів. А щасливим важливо бути без цього. І тоді це все досить легко досягається. Ніби це знаєш, ніби стараєшся жити за такими правилами. І навіть я передаю цю ідею на стані процвітання, що першу твій стан достатку і процвітання. І тільки з цього стану ти можеш робити правильні рішення, класні дії, які приведуть тебе дуже швидко до твоїх бажаних результатів. Але якось мені тут з новою силою підсвітилася ця ідея, тому що в період, коли ти дуже активно реалізуєшся в соціумі, ставиш собі дуже багато амбітних цілей, хочеш, не хочеш, а ти насправді до них дуже сильно прив'язуєшся. І твій стан дуже сильно залежить, чи вдалося цього досягнути, чи ні. І якщо ми, наприклад, відійдемо від соціуму, з власного досвіду можу поділитися, що кайфові, класні стосунки, мій чоловік прийшов в моє життя тільки коли я по-справжньому розслабилася і відчула себе щасливою. Тому що до того я відчувала потребу в стосунках, я відчувала себе неповноцінною без стосунків, я почувала себе нещасною без класного партнера поруч. І як тільки мені, буквально, це були перші тижні, коли я себе почала ловити на оцій думці, блін, як класно я живу, в мене все так красиво, чотенько в житті. Усьо попрацювала. Зраночку там я тоді вставала без будильника о 5:00, практикувала свої жіночі практики, слов'янську гімнастику, працювала з енергією. Я тоді тільки заходила в цю тему, це для мене було нове. І тоді дуже-дуже яскраво відчувала результат від цих практик. Це зараз уже такий стріляний горобець, тебе вже важко чимось здивувати, ти вже звик до високого стану, звик себе так почувати. А тоді, коли ти з низьковібраційки виходив кудись у вищі трохи частоти, оця різниця у стані, вона була колосальною. І я, насправді, була дуже задоволена тим періодом, тому що я бачила різницю. Я бачила, що те, що я роблю, воно працює. І це дуже надихало. Зверху, господи, зраночку в мене були практики, потім робота, потім я поверталася, читала літературу, яка мене розширювала. Це якраз тоді був період такого кардинального переходу, дуже глибинного для мене. І ця література, я просто її за такими фарами читала, з відкритим ротом. Тоді це був ченелінг Абрахама, який він передає через Хіксів. Тоді це було радикальне пробачення. І в тебе просто старий світ падає, все, у що ти вірила, виявилося, воно так не працює. І тут ти отримуєш інформацію, як по-справжньому працює, як насправді влаштований цей світ. І мене це тоді дуже надихало. І я пам'ятаю, що я себе зловила на думці, що, типу, ну куди сюди ще чоловіка всунути? Ну, я так класно живу. Отут почитала, отут то, сьо, отут розвиваюсь, отут наповнююсь. І саме в той час все склалося у мене з моїм чоловіком. Але не дивлячись на те, що це насправді є моїм досвідом, що я це знаю, розумію, практикую, з часом ця штука замилюється. І чому особисто для мене важливо
постійно себе підтримувати такою літературою. Це може бути, можуть бути різні автори, різні теми, але вони тобі дозволяють триматися на плаву і не загубитися в усіх отих зовнішніх своїх цілях, амбіціях. Насправді ця активна соціальна реалізація зараз, вона має місце, тому що в нас якраз той вік, коли ми маємо реалізувати себе, свій талант, своє призначення, але просто задача з зірочкою – не загубити там контакт з собою, не загубити там своє істинне щастя і не проміняти його на оцю ілюзорність матеріального світу. Отож, підсумую, книга кайфова, для мене виявилася дуже корисною. Мої дівчата з команди теж її прочитали, кайфанули, отримали свої інсайти. І хочу також відмітити, що вона... Знаєте, буває, книга ніби класна, але вона так потоком л'ється, просто автор виклав усі свої думки. А ця книга, вона методологічно дуже грамотно побудована. Скрізь є висновки, підсумки. Отут ми з вами пройшли 1, 2, 3, нагадую. Отут зробіть оцю вправу, тут зробіть оцю вправу. В кінці книги знову нагадую, про що була книга, 1, 2, 3. І це дуже цінно, і так інформація засвоюється досить легко. І останнє, чим ця книга виявилася дуже цінною для мене, саме після її прочитання народилася медитація творця, яка не залишила байдужим нікого. Насправді, я навіть не очікувала, що на неї буде такий шалений відгук, тому що всі мені писали два слова. Аліна – це космос, Аліна – в мене мурашки, а і третє – я плачу. Оце три таких відгуки, які мені написали всі. Суть цієї практики, що я в одну медитацію об'єднала всі ключові практики, які я даю на своїх програмах. І воно так злилося, так класно працює. І ця ідея справді була взята саме з цієї книги, тому що Вішен ділився, у нього є п'ятифазова медитація, де він також об'єднав свої практики, які він постійно практикує, а я об'єднала свої. І народилося просто щось геніальне. Тому я безмежно вдячна автору за те, що він проявився, він поділився своїми знаннями і своїм досвідом у світ, і це дуже класно працює. Наступна книга. Наступна книга називається «Те, як ми працюємо, не працює». Зараз поговоримо про трошки приземленіші речі. Я, на жаль, не знайшла її в українському перекладі, у мене російський варіант. Автор Тоні Шварц. Що я хочу сказати? Коли я почала читати цю книгу, у мене було таке враження, що це хтось транскрибував мій левелап, але написав трошки такими, знаєте, розумнішими словами це все і більш науковою мовою, і насипав туди наукових досліджень. Це про те, як бути продуктивним. Ну, по суті, так, як жити своє життя щасливо. Дуже цікава для мене виявилася книга, тому що, наприклад, коли люди заходять на Level Up, ми говоримо про енергію. Медитуй – це допоможе тобі з'єднатися зі своєю душею. Це тобі допоможе проживати свою природу. Це тобі допоможе бути в контакті з вищим я. А вони кажуть – медитуй, тому що це допоможе тобі бути ефективним і продуктивним на роботі. І дають низку якихось досліджень, наскільки це круто працює. І повторюсь, що я обожнюю свою езотеричність доповнювати такими земними штуками матеріальними. І в комбінації воно тоді насправді дуже класно працює. В книзі розібрано ритм життя, важливість сну, важливість віднайти свій ритм в роботі. Оце для мене дуже цінно було. І я втілила рекомендації в своє життя саме те, що стосується хвилеподібності проживання робочих ритмів. Зараз трошки поясню, як це працює. Автор ділить нашу реалізацію на мікро, мезо і макроцикли. Мікроцикл – це наш з вами робочий день. І автор пропонує працювати циклічно. В ідеалі 90 хвилин працюєш, потім, наприклад, хвилин 30-40 відпочиваєш. Для відпочинку ідеально підходить спорт, особливо якщо ти працюєш, у тебе розумова праця, сидячий вид роботи, спорт, прогулянки в парку, перемкнути
замкнутися на будь-який інший вид діяльності, полежати, помедитувати і обов'язково вчасно поїсти, тому що роботуни, затяті роботуни часто забувають про вчасні прийоми їжі, а це дуже сильно впливає на продуктивність. І я можу поділитися власним досвідом, що в мене є така тема, коли я, наприклад, починається робочий день, я сідаю, погрузаю в якихось задачах, працюю і дивлюсь, наприклад, я вже зголодніла, або у мене вже ефективність дуже впала. Але я така, ну я тут ще оце дороблю, а потім уже буду відпочивати. Ну я тут оце ще трошечки дотицію, оце ще завершу. І виходить, що ти завершуєш свій робочий день уже нікакуще. У тебе вже взагалі немає сил, енергії. І ти оглядаєшся назад, ще й не задоволена собою, тому що насправді твоя продуктивність була на нулі, бо ти там вчасно не поїла або вчасно не перезавантажилася. І я собі взяла за правило працювати отак 90-хвилинними циклами. Він також там приводить дослідження про скрипачів, дуже цікаво, почитайте, що скрипачі, які тренуються такими циклами з перервами, вони показують набагато кращий результат, ніж ті, які такого не роблять. Також, коли ми говоримо про мікроцикл робочий, ми не можемо не згадати про те, як має починатися робочий день і як він має закінчуватися. Вчасно відкласти роботу. Це просто собі на лобі треба писати. Тому що ти вічно там ще щось допрацьовуєш. Ще там оцю ще сторіс опублікую, оту ще це розкажу. І виходить, що ти не відновлюєшся. Наступний день починається одразу в телефоні. Ну, слава Богу, такого в мене дуже давно немає. У мене в першу чергу йдуть мої ритуали, йога, сніданок, і тільки після того я вже беру в руки телефон. Але я знаю, що це проблема величезної кількості людей починати з новин, наприклад, свій день, і це насправді найгірше, що можна зробити для своєї продуктивності і для свого ментального здоров'я. Точно так само, як і відсутність якісного вечора. Увечері треба жити своє життя, бути своєю сім'єю, бути зі своїми друзями, якісно проводити час з рідними, з дітками, з чоловіком. Це все дуже важливо і собі теж вкотре це повторюю. Мезоцикл – це наш робочий тиждень і він обов'язково має закінчитися якісними вихідними. Якісними вихідними, а не так, як ми звикли, на вихідні собі ще більше задач нафігачити, тому що там вже є час. От. Мій особистий інсайт – я ним ділилася кілька місяців тому в сторіс, навіть сторітел робила. От я почала після прочитання цієї книги почала ставитися серйозніше і відповідальніше до своїх вихідних. Оскільки я в будні досить багато працюю, на вихідних також моя задача – це максимально накружити свою дитину, організувати шикарне дозвілля, провести кайфовий час разом. Я пам'ятаю, що був дуже напружений тиждень, приходить п'ятниця, і я, як кожна мама, звісно, думаю про те, що ось зараз ми організуємо з Дамірчиком такі класні вихідні. От в п'ятницю ввечері ми потусили, в суботу ще десь потусили, і я пам'ятаю, що в неділю зранку я прокидаюсь, і я просто зла, як собака. Я не хочу взагалі, щоб мене торкалися, щоб зі мною говорили, тому що я багато працювала, багато була для дитини, для чоловіка, ще для когось, але тільки не для себе. Тому оцей баланс – це просто реально мистецтво. І йому важливо вчитися, знаходити час і для себе, самій мати кілька годин або там день цілий, в залежності від ваших умов, на перезавантаження, на побути з собою, на просто повтикати, на просто подивитися в стіну і, не знаю, почитати улюблену книгу, полежати в ванні. Це дуже важливо і це інвестиція у ваші фінансові результати, у ваші досягнення. Ми просто не звикли так думати. Ми звикли думати, що коли я нічого не роблю, я б'ю байдики, я, не знаю, прокрастиную, я витрачаю надарма час. Але насправді оцей час просто побути – це величезний вклад в свою продуктивність, в ефективність свою на роботі, в ті рішення, які ви будете приймати,
вони завжди ж зі стану з вашого приймаються. І таке прикольне, розумне слово, яким я почала вимахуватися в інстаграмі, цей тнот, саме з цієї книги я вичитала, це відсутність часу на власне життя, на те, щоб займатися тим, що ти хочеш, від чого ти кайфуєш. Тому що за нашими цілями, амбіціями і бажанням зробити більше, стрибнути вище, ми втрачаємо саме життя. І насправді це величезна ілюзія, що чим більше ти будеш працювати, там, тим краще буде твоє життя, тим більше ти будеш отримувати грошей. Ні, чим більше ти будеш працювати, тим задовбаніший ти будеш. Тому час для відпочинку, для себе, для перезавантаження, якісний час з близькими, з дітками, з чоловіками – це все має бути завантажене у ваш список задач і розплановане у вашому тижні. Тому що якщо побачення не заплановане, воно не станеться. Це також уже досвід мені показав. І макроцикл, який закінчується відпусткою. Відпустка обов'язково запланована. І відпустка – це, знову ж таки, не період, коли ми доробляємо всі інші роботи, які ми не встигаємо зробити в своєму звичайному робочому ритмі. Це тотальне перезавантаження. Відпустка має бути такою, яка вас наповнить, яка вас розслабить, яка вас перезавантажить. Для цього треба знати себе, для цього треба познайомитися з собою, розуміти, що забирає мою енергію, що мене наповнює, тому що іноді ми думаємо, що подорожі нас там дуже сильно наповнюють. Але може виявитися, що ви приїхали з якогось тріпу, і вам ще треба ще одна відпустка після нього, та, щоб відпочити. Тому до цього теж треба відноситися дуже відповідально. Також в книзі зачіпаються теми їжі, тренувань і того, як впроваджувати класні звички в своє життя, чому ми собі на Новий рік пишемо багато цілей і хочемо почати 1, 2, 3, 4, 5 з понеділка, а потім через тиждень ми зливаємося з цих цілей. Саме в цій книзі чітко розписано, чому і як зробити так, щоб це не відбувалося. Вам трошечки заспойлерю, тому що ми зазвичай беремо дуже багато звичок і хочемо одразу їх всі втілити. І в спортзал почати ходити, і олів'є перестати їсти, і читати по 5 сторінок в день класних книг, і прокидатися рано зранку робити ритуальчики, а треба поступово, крок за кроком, тому що на впровадження кожної звички потрібна сила волі. А сила волі, вона, можна сказати, зіткана з нашої енергії. І виходить, якщо ми і так, якщо ми ставимо перед собою цілі такі амбітні в зміні способу свого життя і впровадженню багато класних звичок, скоріше за все, ми незадоволені якістю свого життя і рівнем своєї енергії. Тобто енергії базово наразі небагато. А ми перед собою ставимо дуже багато нових задач, а щоб нове прижилось, треба дуже багато енергії, а її недостатньо. І тому воно все розвалюється. От така історія. Тому покроково ми беремо там одну-дві звички, починаємо працювати, вона прижилась, ми переходимо до іншої. Так, це буде працювати на нас, а не проти нас. І третя книга «Шлях до надприродного» батя Джо Діспенза. Просто обожнюю його, але одразу хочу сказати, до речі, вона, як бачите, ще не дочитана. Якраз в процесі. Одразу хочу сказати, що вона для прокачаних медитаторів і для тих, хто вже знайомі з його системою, тому що він пише науковою мовою, він пише досить складно, дуже багато термінології, дуже багато фізіології. І для людей, які не звикли або не з цієї сфери, може бути досить складно. Тому є сенс почати, раптом ви ще не знайомі з його творчістю, почати з його перших книг «Сила підсвідомості», і також у нього є «Сам собі плацебо». Якщо у вас є якісь виклики в плані здоров'я, які стоять перед вами, сердечно рекомендую. От вона більш простою мовою написана, і вона легше зайде. Після того, як ви ознайомитеся з першими роботами, можна перейти уже до цієї книги. Якщо в трьох словах, то ключова суть методу Джо Діспенза в тому, що кожен з нас творить свої реальності, що ми можемо створити будь-який досвід, тільки працюючи зі своєю силою думки, зі своїм мисленням. Тобто всередині ми цей досвід можемо народити. І як тільки він народиться всередині, зовнішнє підтягується. А як це реалізується
На практиці через медитацію. Ми сідаємо в медитацію, максимально розслабляємо тіло, відділяємося умовно від свого тіла, виходимо в підсвідомість і проживаємо бажаний досвід. Проживаємо його на максималках, тотально, наскільки це нам доступно. І суть в тому, щоб свій намір, та, ну, своє бажання, ціль, неважливо, поєднати з високим станом і високими емоціями, позитивними емоціями. Тоді, за термінологією Джо Діспензи, цей намір, цей імпульс у світ, цей посил у Всесвіт, він стає когерентним, той, на який точно буде відповідь. І в цій книзі він нас веде глибше вже, тому що те, що я озвучила, про це можна дізнатися і в інших книгах. В цій книзі він вже говорить з нами про енергетичні центри, мовою більш відлетівших чакри, пояснює, як це все працює. От саме в темі чакр якось мені не дуже сильно відізвалося, як він це все описує. У мене інші трошки погляди на те, як працює, і я не люблю, коли перші три енергетичні центри називають там низькими якимись, чи які відповідають за тваринну природу і ще щось. В мене інший підхід до цього, але, по суті, все інше, те, що протрансльовано в цій книзі, мені дуже, дуже заходить. Вчить нас медитувати на кожен енергетичний центр, працювати з ним. Також вже в цій книзі вперше з усіх його робіт, він ділиться дихальними практиками, теж завжди їх даю на своїх програмах, тому що пранаяма – це досить потужна історія. Всі, хто практикують його трошки глибше, ніж просто простягуватися на килимку, ті в курсі, що це одна із сходинок йоги насправді, і без неї, ну, якихось результатів відчутних добитися практично неможливо, тому що це величезний пазл, який, на жаль, дуже часто випадає в практиках великої кількості людей. І він нам пропонує перед медитацією виштовхувати всю свою енергію у вищі центри. Раніше все це робила і практикувала, але в цій книзі якось в мене дозійшли ці пазли, і я зрозуміла, мабуть, для чого це робити і як це працює. Підсумую по Джо Діспензі. Для мене книга виявилася дуже цінною, але наголошую, я вже 6 років працюю зі своєю силою думки. Я вже 6 років практикую умовно віртуалізацію, створення своєї реальності, втілення своїх цілей і намірів через самопрограмування різними методами. І навіть для мене читати її не дуже просто, через величезну кількість термінології. Але він дядько мудрий, тому він трошки все це перебиває класними прикладами з практики, історіями його учнів, і це допомагає не тільки брати теорію, але і дуже сильно надихатися на практику, і це вселяє віру, що мені це теж вдасться. Тому що, знаєте, в кармічному менеджменті є оця тема порадіти за іншого, в кого здійснилось те, чого хочеш ти, і називається це взяти третю пелюсточку. Ніби як це вже твоє бажане заходить в твою реальність, і все, що треба, зараз просто порадіти цьому і запросити в своє життя. Він більш з такого, ну знаєте, з земного плану нам пояснює, що ми переконуємо свій мозок і беремо, як вже за моєю термінологією, беремо собі святе «так можна», «так буває». І чим більше історій подібних ми читаємо, зцілень від раку, там трансформації просто якихось нереальних, зцілень від інших тяжких хвороб, і ти розумієш, блін, це працює. Блін, якщо це отак їм вдається, то значить я зі своєю ціллю точно можу її досягти, якщо я буду практикувати те, що мені пропонують. Тому класно. Класно, що є оці приклади. Ну і що, прочитавши половину цієї книги, я бачу, що Джо, він теж такий дядечка відлетівший. Sir, are you okay? Він старається заходити на маси через оцю таку науковість, проводить насправді на своїх семінарах дуже багато досліджень, потім це все публікує, але він там і в минулі життя ходив, і зі своїм над'я тусується, і зі своїми версіями минулого і майбутнього спілкується. Тобто все оце наше відлетівше, дуже таке езотеричне. Але
Він це так класно комбінує з наукою, що ніби як у тебе не залишається шансів з ним посперечатися, бо є доказова база. Я розказала все, що хотіла. Вам приємного читання. І традиційно, говоримо про книги, треба дарувати книги. Я пропоную вам взяти участь у розіграші. Що, давайте не вигадувати нічого. Подарую трьом людям якусь із цих трьох книг. Раптом ви якусь уже читали, виберете, яку ви хочете, я вам подарую. Що для цього треба зробити? Перше, бути підписаним, звісно, на канал «Я душа». Друге, поставити вподобаєчку до цього відео і в коментарях написати книгу, яка змінила ваше життя. Ви отримали інформацію? І поділіться, будь ласка, тим, що повпливало на вас. І таким чином ми з вами зробимо класний енергообмін. І останнє, поділитися в своєму інстаграмі, в сторіс, активним посиланням на це відео з позначкою також «Я душа», щоб я побачила. Буду обирати по ваших позначках. І прямо зараз виконую свою попередню обіцяночку. У нас був дуже класний ефір з моєю коучиною Катериною Куницькою, і ми обіцяли подарувати там теж підбірочку книг, і цю підбірочку отримує авторка цього сторіс, моя асистент, тобі напише, щоб взяти в тебе нову пошту. Принагідно нагадую, що вся монетизація з мого YouTube-каналу йде на оборонну здатність нашої країни, і завдяки цим коштам ми закриваємо наші збори. Але ще не так багато переглядів і ще не так багато монетизації. Ви можете на це повпливати своїм коментарем, своїм поширенням, активністю на моєму каналі. Саме так YouTube буде розуміти, що цей контент цікавий і буде його рекомендувати іншим. Всіх обійняла, до наступного випуску.